Привіт, друзі та подруги! Перш ніж твої пальчики потягнулись в коментарі для того, щоб написати «Вже усі, кому не лінь, обсмоктали його кісточки», оголошую. Це відео було зроблене з двох причин. Перша. Багато хто з вас просив про це в коментарях. Причина 2. Я повинен зробити відео про Чикатило українською. Я майже впевнений, що це відео отримає обмеження від Ютубу. Тож, якщо є бажаючі підтримати автора, себто мене, посилання на Монобанку, Патреон та BuyMeCoffee в описі під цим відео. Перш ніж ми почнемо, я хочу подякувати кожному та кожній, хто вже мене підтримує. Дякую, друзі та подруги, це для мене дуже важливо. Ваша допомога суттєво вплине на якість контенту. Мы сюда пришли. Вот здесь, по этому маршруту? Да, по этому маршруту мы шли, так. Да. Вот мы туда пришли, значит, от и там... От того места, где вы указали? От того места, да, я указал, где мы, откуда мы встретились. Убил я это, здесь эту. Так, да. Чем? Чем? А, чем? А ножом. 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 Угу. Андрій Чикатило народився в жовтні 36-го року в селі Яблучне, Сумська область, тоді ще окупованій Радянським Союзом Україні, під час одного з найтемніших періодів радянської історії. З початком Другої світової Роман Чикатило, батько Андрія, пішов на фронт. Хлопчик пережив жахи нацистської окупації в Україні, ставши свідком бомбардувань, пожеж і розстрілів, що змушували його з матір'ю ховатися в підвалах і канавах. Одного разу їхня хата згоріла і їм довелося ділити ліжко, а Чикатило був хронічним енуретиком. Мати сварила і била його щоразу, коли він мочився в ліжко. У 1943 році мати Чикатила народила дівчинку Тетяну. Оскільки батько Чикатило був мобілізований у 41-му році, він не міг бути її батьком. Цілком можливо, що Тетяна була зачата в результаті зґвалтування, скоєного німецьким солдатом під час війни. Враховуючи, що Чикатило та його мати жили в маленькій однокімнатній хатині, не виключено, що зґвалтування відбулося в його присутності. У 1944 році Андрій пішов у перший клас. У школі його часто дражнили і знущалися над ним однолітки. Він був відомий своєю надзвичайною сором'язливістю і мав труднощі з дружніми стосунками. У 1946 році уряд СРСР влаштовує третій голодомор на території України. Ця травматична подія мала глибокий вплив на Чикатило і, можливо, сприяла його подальшій девіантній поведінці. За чутками, в Андрія був старший брат Степан, якого начебто з'їли під час попереднього голодомору, що тривав з 1932 по 1933 роки, і Андрій боявся, що на нього чекає та сама доля. Я от это в 33-м году моего старшего брата Степана съели во время голода, людоеды съели, схватили люди, голодные, отчаявшись. Его съели. И мать меня все время предупреждала, не выходи со двора, то говорит, Степана съели, тебя сидят. Ну или на замок там дома закроют это все там. Сидит голодный в окно, смотришь, плачешь. Не існує жодних документів, які б свідчили про народження або смерть Степана. Тож, скоріше за все, це просто байка, якою мама лякала дітей, щоб ті не вештилися. Хто зна. В Україні тих років трупи були буквально скрізь, просто посеред вулиць, на які маленький Андрій надивився сповна. Тож і без цієї байки хлопець отримав травмуючий досвід. Незважаючи на ці труднощі, Чикатило вдалося закінчити школу в 1954 році. Підліткові роки Чикатило характеризувалися соціальною незграбністю і труднощами в пошуку друзів. На початку статевого дозрівання Чикатило виявив у себе хронічну імпотенцію, що посилило його соціальну незручність і ненависть до себе. Він був сором'язливим у товаристві жінок. У 17 років він вперше закохався в дівчину на ім'я Лілія Баришева, з якою познайомився через шкільну газету. Але хронічно нервував у її товаристві і ніколи не запрошував її на побачення. Того ж року Чикатило накинувся на 11-річну подругу своєї молодшої сестри, яка зайшла до неї в гості, але Тетяни на той момент вдома не було. Тож Андрій повалив її на землю, поки дівчина боролася в його обіймах. Та я не знаю, любив чи ні, я
Я ее не имел, никто не ласкал. Никто никогда не ласкал, никогда, потому что у нас как... Ну, как раз все мое детство пришло, это на военные, на голодные годы, так что мы там... Только лишь бы пухлые ходили, жаль бы выжить, какие там ласки. Після закінчення школи Чикатило намагався вступити на юридичний факультет Московського державного університету, але не склав вступних іспитів. Замість того, щоб вступити до іншого університету, Чикатило поїхав до Курська, де 3 місяці працював різноробочим. А потім вступив до Охтирського професійно-технічного училища на техніка зв'язку. У 55-му році він також почав свої перші серйозні стосунки з дівчиною, яка була на 2 роки молодша за нього. 3 рази пара намагалася вступити в статевий акт. Але кожного разу Чикатило не міг підтримувати ерекцію, тож дівчина розірвала стосунки. Після завершення професійно-технічної освіти Чикатило приїхав до Нижнього Тагілу, щоб працювати на довгостроковому будівельному проєкті, а також заочно навчався в інженерному факультеті Московського електротехнічного інституту зв'язку. Він провів 2 роки на Уралі, перш ніж був призваний до радянської армії в 1957 році. Під час служби в армії, яка тривала до 1960 року, він служив у прикордонних військах у Центральній Азії, а потім у підрозділі зв'язку КДБ у Східному Берліні. За цей час його показники були відмінними, і він навіть вступив до комуністичної партії перед закінченням військової служби. Після служби Чикатило повернувся до рідного міста. Він почав зустрічатися з дівчиною, але їхні стосунки тривали лише 3 місяці, знову ж через його хронічну імпотенцію. Жінка звернулася за порадою до своїх друзів щодо сексуальної дисфункції свого супутника, в результаті чого про його проблему дізналися його однолітки. В результаті Андрій відчув глибокий сором і спробував повіситися. Його врятувала мати та сусіди. Він відчував, що нікому не потрібен осоромлений чоловік, і тому покинув рідне місто. Чикатило переїхав на Росію до села Радіоново-Несвітайськ, де влаштувався інженером телефонної станції. У 64-му році він одружився з Фаїною. Подружжя познайомилась в 63-му році через сестру Чикатило Тетяну, яка була її подругою і, по суті, звела їх разом. Відомо, що у подружжя були проблеми з сексом, який ставався дуже рідко. Попри те, Фаїна вважала, що вийшла заміж за хорошого чоловіка. Адже Чикатило не пив, не курив, не влаштовував скандалів, зразковий сім'янин. Сам Чикатило описував шлюб як організований. Він стверджував, що його подружнє сексуальне життя було мінімальним, і що після того, як його дружина зрозуміла, що він не може підтримувати ерекцію, вони домовилися, що вона завагітніє від його ерекції назовні. 1965 року Фаїна народила йому доньку Людмилу. Через 4 роки, у 69 році, народився син Юрій. Незважаючи на те, що пізніше Чикатило стане серійним вбивцею, Фаїна залишалася відданою йому до самої смерті. Добре, повернемось трохи назад. У 1964 році Чикатило вирішив продовжити освіту, вступивши на заочне відділення Ростовського університету, вивчаючи російську літературу та філологію. Він успішно закінчив навчання з цих предметів у 70-му році. Незадовго до отримання диплому Чикатило влаштувався на роботу керівником обласних спортивних заходів і пропрацював на цій посаді рік. Після цього він розпочав свою кар'єру вчителя російської мови та літератури в Новошахтинську. Як вчитель Чикатило був малоефективним, хоча він був добре обізнаний з предметами, які викладав, йому було важко підтримувати дисципліну в класі. І він часто ставав об'єктом насмішок з боку своїх учнів. У травні 1973 року Чикатило вчинив свій перший відомий випадок сексуального насильства над однією зі своїх учениць. Він почав приставати до 15-річної дівчинки, а саме торкався її в області грудей та геніталій, знову-таки еюючи, коли дівчинка пручалася. Через кілька місяців Чикатило замкнув іншу дівчинку-підлітка в класі та проробив те ж саме насильство. Він не був покараний ні за один з цих інцидентів. Ба більше, навіть за випадки, коли колеги-вчителі бачили, як Чикатило пестив себе в присутності своїх учнів. Радянська система освіти. Одним з обов'язків Чикатило в цій школі було забезпечення присутності учнів в гуртожитках вечорами. Відомо, що кілька разів він заходив до жіночого гуртожитку в надії побачити дівчат роздягненими.
За власним визнанням Чикатило, до середини 70-х років бажання побачити оголених дітей змусило його вештатися біля громадських туалетів, де він часто підглядав за молодими дівчинами. Він також купував жувальну гумку, яку пропонував підліткам, намагаючись встановити контакт. Через зростаючу кількість скарг від учнів, директор школи викликав його, як то кажуть, на килим, і сказав йому, що він повинен добровільно звільнитись. Чикатило спокійно пішов з роботи і знайшов іншу посаду вчителя в іншій школі в Новошахтинську в січні 74-го року. Просто уявіть, відомо, що тіп має нахили ефебофілії або навіть педофілії, просто змінює одну школу на іншу. Однак він втратив цю роботу у вересні 78-го через скорочення штату. Перш ніж отримав іншу посаду, як ви думаєте, яку? You got them right. Посаду викладача в технічному училищі номер 33 в Шахтах. У вересні 78-го року в місті Шахти Андрій Чикатило скоїв своє перше задокументоване вбивство. В мене більше немає сечі терпіти ці пекельні поручні. Я відправився на пошуки ідеального магазину техніки. Раптом натрапив на UA Power Shop. Невже це правда? Подумав я. До мене дійшли чутки про це місце. Перешіптування на вулиці, про неперевершені пропозиції та блискавичну доставку. Але я не збирався вірити їм на слово. Мені потрібно було переконатися в цьому на власні очі. Я подзвонив їм, і продавчиня спитала мене. Шукаєте щось особливе? Так, вдаючи незворушність, відповів я. Поки що просто переглядаю, але я чув, що у вас найнижчі ціни в місті. Вона хихикнула. Так і є. І не тільки в місті, а по всій Україні. Крім того, пропонуємо швидку доставку з Європи. Якщо товару, який ви шукаєте, немає на нашому сайті, просто дайте знати. Швидка доставка? Про яку швидкість йде мова? Голос продавщині знизився до шепоту. Ми вас приємно здивуємо. Швидше, ніж будь-хто. Зробивши покупку, я не зміг позбутися відчуття, що щойно розкрив справу неперевершеного магазину техніки UA Power Shop. Війна все ще триває. Хлопці з UA Power Shop відкрили монобанку для збору коштів на два автомобілі швидкої допомоги, які вони передадуть ЗСУ. Усі поточні витрати на пальне та перевезення авто в Україну вони зроблять за власний кошт. Посилання на банку та магазин в описі під цим відео. Увечері 22 грудня він заманив 9-річну Олену Закотнову до старої напівзруйнованої хати. Він спробував зґвалтувати її, але не зміг. Дівчинка почала пручатися, тож він задушив її і завдав 3 удари ножем. Після він кинув тіло в річку Грушівка. Її труп було знайдено під сусіднім мостом через 2 дні. Існувала значна кількість доказів, які пов'язували Чикатило з вбивством Олени. На снігу біля будинку Чикатило були знайдені плями крові, а сусіди бачили, що він був присутній у будинку увечір вбивства. Шкільний рюкзак жертви був знайдений на іншому березі річки в кінці вулиці. Свідок також надав поліції опис чоловіка, схожого на Чикатило, якого бачили розмовляючим із Оленою на автобусній зупинці перед її зникненням. Незважаючи на всі ці докази, був заарештований Олександр Кравченко. Чоловік, який раніше був засуджений за зґвалтування і вбивство дівчинки-підлітка. На светрі його дружини були знайдені плями крові, група крові дівчинки та дружини Олександра співпадали. Олександра Кравченка утримували в камері, до нього підсадили наркомана, який застосовував до нього фізичне насильство і змушував його зізнатися у вбивстві Олени. Дружині Кравченка повідомили, що її чоловік причетний до вбивства тієї дівчинки. Налякана жінка під тиском підписала все, що від неї вимагали. 16 лютого 79-го року Кравченко зізнався у вбивстві. Родичі загиблої домагалися перегляду справи і смертної кари, що призвело до того, що справу було відкрито і розслідувано тричі. Врешті-решт Кравченка засудили до смертної кари. У 90-му році смертний вирок Кравченку було скасовано. Перше вбивство дуже налякало Чикатило, тож наступні 3 роки він нікого не вбивав. Thank you.
Викладацька кар'єра Чекатило закінчилася в березні 81-го року після численних звинувачень у розбещенні дітей. Того ж місяця він почав працювати комірником на заводі будівельних матеріалів у Ростові. Ця робота вимагала від Чекатило багато подорожувати по всьому Радянському Союзу. 3 вересня 1981 року Чекатило зустрів 17-річну ученицю школи-інтернату Ларису Ткаченко на автобусній зупинці, коли виходив з публічної бібліотеки в центрі Ростова. Згідно з його подальшими зізнаннями, він заманив дівчину до лісу біля річки Дон під приводом випити горілки і відпочити. Коли вони дійшли до відокремленого місця, він повалив дівчину на землю, а потім зірвав з неї одяг і спробував зґвалтувати. Коли Чекатило не зміг досягти ерекції, він запхав їй до рота бруд, щоб заглушити її крики, а потім побив і задушив її. Тіло було знайдено наступного дня. Я не можу розповісти деталі цього і наступних вбивств, бо це заборонено правилами Ютубу. Тож посилання на усі джерела я залишу в описі під цим відео. Для розуміння, вбивства не обмежувались лише ударами ножа або удушенням. Скажімо, у більшості жертв були відсутні частини тіла. В деяких випадках – внутрішні органи. Щось цього Андрій Чекатило ковтав. Через 9 місяців після вбивства Лариси Ткаченко 12 червня 1982 року Чекатило поїхав автобусом до Багаєвського району Ростова. Зробивши пересадку на станції Донській, він вирішив продовжити свій шлях пішки. Вийшовши з автовокзалу, він зустрів 13-річну дівчинку Любов Бірюк, яка поверталася додому з магазину. Вони йшли разом, поки їхній шлях не був закритий від очей потенційних свідків кущами. Після чого червоний різник накинувся на неї. Затягнув найближчий підлісок, зірвав з неї сукню і вбив її, завдаючи удари ножем, імітуючи статевий акт. Коли її тіло було знайдено 27 червня, судмедексперт виявив сліди 22 ножових поранень, нанесених в голову, втім очі, шию, груди і тазову область. Після епізоду з Бірюк Чекатило не зміг контролювати свою жагу до вбивств і в період з липня по вересень 82-го року пішов у розгул, забравши життя ще 5 жертв у віці від 9 до 18 років. Вбивства Чекатило почастішали, і він обирав мішенью як чоловіків, так і жінок, як дітей, так і дорослих. Зазвичай він підходив до своїх жертв на автобусних або залізничних станціях, пропонуючи їм допомогу, гроші або алкоголь. Потім відводив у відокремлені місця, де нападав на них і вбивав. Багато тіл були знайдені зі слідами каліцтв в очницях, що свідчить про те, що вбивця виколював очі своїм жертвам ножем. З дітьми та підлітками він використовував різні тактики, щоб заманити їх у відокремлені місця. Він часто зав'язував їм руки за спиною і набивав рот брудом, щоб заглушити крики. Після вбивства Чекатило робив мінімальні спроби приховати тіло, перш ніж покинути місце злочину. 11 грудня 82-го року Чекатило зустрів 10-річну дівчинку Ольгу Стельмаченок, яка їхала автобусом до батьків у Новошахтинськ, і переконав дитину вийти з автобуса разом з ним. Востаннє її бачив інший пасажир, який повідомив, що чоловік середнього віку міцно повів дівчинку за руку. Чекатило заманив дівчинку на кукурудзяне поле на околиці міста, де вбив. Незважаючи на масштабні пошуки зниклої дівчинки, тіло Олі було знайдено лише через 2 дні. До 1983 року 4 вбивства були попередньо пов'язані з одним і тим же вбивцею. У відповідь на це до Ростова-на-Дону відправили команду московської міліції на чолі з майором Михайлом Фетисовим для проведення розслідування, яке стало відомим як операція «Лісова стежка». Фетисов сформував у Ростові групу з 10 слідчих для розслідування цих 4 справ. У березні Фетисов призначив судмедексперта Віктора Буракова керівником розслідування. Вивчивши численні ножові поранення на тілі Олі, а також смуги на її очницях, Бураков заявив, що він переконаний у тому, що це справа рук серійного вбивця. Жалко красного шапочку. Конечно, как я ж завсегда і как, ну, как слушав і плакав, конечно, как жалко, конечно. Після деякої перерви Чекатило відновив свою серію вбивств у червні 83-го року, вбивши 15-річну Ларису Саркісян.
До вересня він убив ще 5 жертв. Зростаюча кількість тіл і схожість у характері поранень змусили радянську владу нарешті визнати, що на волі перебуває серійний вбивця. Поліція зосередила значну частину своїх зусиль на теорії, що вбивця повинен бути психічно хворим, геєм або педофілом. Перевірялися алібі всіх осіб, які перебували на психіатричному лікуванні або були засуджені за гомосексуалізм чи педофілію. Так, в совку дійсно могли позбавити волі за те, що ти гей. З січня по лютий 84-го року Чикатило вбив 2 жінок у парку авіаторів у Ростові. 24 березня він виманив 10-річного Дмитра Пташникова з кіоску з продажу марок у Новошахтинську. Кілька свідків бачили Чикатило з хлопчиком і надали слідству детальний опис. Коли через 3 дні тіло Пташникова було знайдено, поліція виявила сліди ніг вбивці, а також зразки сперми і слини на одязі жертви. 25 травня Чикатило вбив молоду жінку Тетяну Петросян та її 10-річну доньку Світлану в лісосмузі під шахтами. Петросян була знайома з Чикатило за кілька років до її смерті. До кінця липня він убив ще 3 молодих жінок у віці від 19 до 21 року, а також 13-річного хлопчика. Влітку 84-го року Чикатило втратив роботу комірника через звинувачення у крадіжці 2 рулонів лінолеуму. Звинувачення були висунуті проти нього в лютому того ж року, і йому запропонували звільнитися за власним бажанням, але він відмовився, оскільки стверджував свою невинність. Тим не менш, він зміг отримати іншу посаду комірника в Ростові, починаючи з 1 серпня. Вже наступного дня, 2 серпня, Чикатило вбив 16-річну дівчину Наталію Голосовську. 5 днів тому він заманив 17-річну Людмилу Алєксєєву на берег річки Дон під приводом показати їй короткий шлях до автовокзалу. Алєксєєва отримала 39 різаних ран. Її тіло було знайдено наступного ранку. Він не зупиняється. 15 серпня Чикатило позбавив життя невідому молоду жінку і 10-річну дівчинку на ім'я Акмарал Сайдалієва. Через 2 тижні на березі річки Дон було знайдено тіло 11-річного хлопчика на ім'я Олександр Чепель. У хлопця бракувало деяких частин тіла. 13 вересня 1984 року Чикатило був помічений 2 слідчими під прикриттям. Вони слідкували за ним, коли той ходив містом, намагаючись вступити в контакт з жінками та вчиняючи публічні непристойні дії. Його заарештували, а під час обшуку його речей виявили ніж, кілька мотузок і банку вазелину. Під час розслідування з'ясувалося сумнівне минуле Чикатило, а його зовнішність збігалася з описом людини, яку бачили разом з Дмитром Пташниковим. У Чикатило був узятий зразок крові, який показав, що у нього 2 група. Тоді як зразки сперми, знайдені на 6 жертвах, були класифіковані медичними експертами як 4 група. Ім'я Андрій Чикатило було внесено до міліцейської бази даних. Але результати аналізу його крові значною мірою виключили його як підозрюваного. Чикатило був засуджений до 1 року позбавлення волі за крадіжку майна у свого колишнього роботодавця, але був звільнений після 3 місяців ув'язнення. В грудні 84-го року він влаштувався на роботу у відділ постачання локомотивобудівного заводу в Новочеркаську і не висовувався. Чикатило не вбивав до 1 серпня 85-го року, коли, перебуваючи у відрядженні в Москві, зустрів на залізничній платформі біля аеропорту Домодєдова 18-річну Наталю Похлистову. Чикатило виманив її з поїзда в Гай біля села Востряково, де зв'язав, вдарив ножем і задушив до смерті. Наступного місяця міліція відновила патрулювання залізничних вокзалів навколо Ростова і направила жінок-міліціонерів у цивільному одязі для чергування на автовокзалах і залізничних станціях. На прохання головного слідчого Буракова міліція звернулася за консультацією до психіатра, доктора Олександра Бухановського, щоб скласти психологічний портрет вбивці. Це був перший випадок в історії Радянського Союзу, коли до розслідування справи серійного вбивці було залучено психіатра. Психологічний портрет Бухановського характеризує вбивцю як відлюдькуватого чоловіка у віці від 45 до 50 років, який пережив важке самотнє дитинство. Він був нездатний до романтичних стосунків з жінками, мав високу освіту, ймовірно, був одружений і мав дітей. Але також був садистом, імпотентом, здатним відчувати сексуальне задоволення лише через спостереження за стражданнями своїх жертв.
Вбивства були символічною репрезентацією сексуального акту, який він не міг здійснити, а його ніж став замінником нефункціонуючих геніталій. Через те, що багато вбивств відбувалося протягом тижня поблизу транспортних центрів і по всій Ростовській області, Бохановський припустив, що робота вбивці вимагала частих поїздок. Виходячи з днів тижня, коли відбувалося вбивство, він припустив, що вбивця був прив'язаний до виробничого графіка. Чекатило уважно стежив за пошуками вбивця, відстежуючи повідомлення в ЗМІ і придушуючи в собі бажання вбивати. Приблизно рік не було виявлено жодного трупа, який можна було пов'язати з серією. 18 серпня 1986 року в місті Батайськ було знайдено жертву, поховану в поглибленій землі на території колгоспу. Жертвою була 18-річна секретарка суду Ірина Погорєлова. В неї також бракувало деяких частин тіла. Оскільки вбивця доклав серйозних зусиль, щоб поховати тіло, деякі слідчі припустили, що саме цим пояснюється раптове зменшення кількості знайдених жертв. З 1987 по 1988 рок Чикатило скоїв ще 6 вбивств. 3 з них сталися, коли він перебував у відрядженні далеко за межами Ростовської області. 28 лютого 1989 Чикатило вбив 16-річну Тетяну Рижову. Рештки її тіла він сховав в каналізаційному колекторі. У період з травня по серпень Чикатило вбив ще 4 жертв. У зв'язку з нещодавнім виявленням жертв, пов'язаних з переслідуванням, і тим фактом, що більшість тіл були знайдені поблизу залізничних станцій, слідство залучило численних співробітників у цивільному для непомітної реєстрації пасажирів у поїздах по всій Ростовській області. Потяги також були обладнані прихованими камерами в надії зняти жертву в компанії її вбивці. Бураков запропонував план посилення присутності поліції на великих станціях і розміщення агентів під прикриттям на маленьких. Ідея полягала в тому, щоб виявити вбивцю на менших станціях. План був затверджений, і 360 офіцерів були розміщені на всіх станціях Ростовської області. А на 3 найменших станціях, де вбивця наносив найчастіше удари, були розміщені лише офіцери під прикриттям. Операція розпочалася 27 жовтня 90-го року. Вбивства тривають і далі. Листопада 90-го року Андрій Чикатило скоїв жорстоке вбивство 22-річної Світлани Коростик у лісосмузі поблизу станції Донлісгосп. Коли він повертався на залізничну платформу, за ним спостерігав співробітник міліції на ім'я Ігор Рибаков, який помітив, що Чикатило мив руки та обличчя біля колодязя. Рибаков також помітив, що на пальто Чикатило були плями від трави та ґрунту, а на щоці у нього була невелика червона пляма. Один з пальців був травмований. Хоча Рибаков зупинив Чикатило і перевірив його документи, у нього не було вагомих підстав для його затримання. Пізніше той подав рапорт про свою зустріч з Чикатило, вказавши його ім'я та можливу наявність плями крові на його щоці. 13 листопада було знайдено тіло Світлани Коростик, яка стала 38-ю жертвою. Поліція викликала відповідального за спостереження на станції Донлісгосп і проаналізувала усі рапорти за попередній тиждень. Ім'я Андрій Чикатило було серед цих рапортів. І тут правоохоронці зауважили, що його вже допитували у 84-му, і він був включений до списку підозрюваних 87-го року. Слідчі встановили, що він перебував у різних містах у той час, коли було вбито кілька жертв, пов'язаних зі справою. Розслідування минулої викладацької діяльності Чикатило показало, що він був змушений звільнитися з 2 посад через неодноразові звинувачення в непристойній поведінці та сексуальному насильстві. 14 листопада поліція встановила за Чикатило спостереження. Правоохоронці пильнували, як він підходив до самотніх молодих жінок або дітей і намагався вступити з ними в розмову в поїздах або автобусах. 20 листопада, після 6 днів спостережень, Чикатило нарешті був заарештований 4 співробітниками міліції. Спершу убивця усе заперечував. Але врешті-решт Чикатило надав вичерпний і точний звіт про кожне вбивство, в якому його звинувачували. Я не знаю, за що розкаюватися. Мені скільки поналіпили, понашили, я не знаю, скільки. Я вже на том світі давно, я вже много, мене убивали вже много раз. Убивали.
За запитом він міг змалювати місця скоєння злочинів, включаючи розташування тіл жертв і прилеглих орієнтирів. 30 листопада Чекатило було пред'явлено офіційне звинувачення у 36 вбивствах, в яких він зізнався, і які сталися в період з червня 82 по листопад 90 року. Ба більше, у наступні дні він зізнався ще у 20 вбивствах, які раніше не були пов'язані зі справою. У грудні 90-го року Чекатило показав міліції, де він закопав тіла Олексія Хоботова, хлопчика, у вбивстві якого він зізнався. Це допомогло підтвердити його провину без жодних сумнівів. Він також привів слідчих до тіл двох інших жертв. З 56 вбивств, у яких він зізнався, три не вдалося знайти або ідентифікувати. Тим не менш, йому було пред'явлено звинувачення в 53 вбивствах жінок і дітей в період 78 по 90 рік. 15 жовтня 92 року Андрія Чекатило засудили до страти. Чекатило був доставлений із зали суду до камери Новочеркаської в'язниці для очікування страти. Він подав апеляцію на свій вирок до Верховного суду Росії, але ця апеляція була відхилена влітку 93 року. 14 лютого 94 року Чекатило був виведений із камери смертників у звукоізольовану кімнату Новочеркаської в'язниці та страчений одним пострілом за праве вухо. Його поховали в безіменній могилі на тюремному кладовищі. Підсумовуючи, Андрій Чекатило був одним із найганебніших серійних убивць у новітній історії. Його жорстокі та безглузді акти насильства забрали життя щонайменше 52 невинних жертв, залишивши їхні родини та близьких сумувати та боротися з наслідками його злочинів. Незважаючи на те, що Чекатило нарешті був спійманий і притягнутий до відповідальності, його спадщина залишається темною плямою в історії людства. Коли ми розмірковуємо про життя та злочини Андрія Чекатило, важливо пам'ятати про жертв та їхні сім'ї та продовжувати боротися за безпечніше та справедливіше суспільство. Ну а ті, хто додивився до цього моменту, по традиції напишіть в коментарях фразу «До чого тут шкарпетки?». Дякую за перегляд, бережіть себе!